Сьогодні ми поговоримо з вами про мотивацію, про те, що людині може дати крила. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель, я є священником Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо з вами про мотивацію, про те, що людині може дати крила, про те, що людині може дати це відчуття переможця. Одним з таких моментів – це може бути спорт, ті чи інші спортивні досягнення. Багато людей часом ставлять перед собою мету зайнятися спортом, або ми кажемо зайнятися собою. А собі не подобається, хочу щось змінити в своєму житті, хочу прийти в спортзал, або хочу почати робити якісь вправи, зайнятися фітнесом. І часом бракує мотивації робити це далі. Звідки це береться? З того, що людина неправильно вибудовує свій шлях. Людина має робити це обдумано. Будь-яка мотивація, вона має в чомусь вимірюватися. В секундах, в сантиметрах, це може в кілограмах, в будь-чому, але це має вимірюватися. Коли людина піднімає більше, ніж вона піднімала місяць тому, коли людина пробігає швидше, ніж вона пробігала тиждень тому, коли на людині є менше сантиметрів, ніж було місяць тому, звичайно, це людині дає таке внутрішнє задоволення, відчуття того, що вона перемогла саму себе. Коли ми вчимося перемагати саму себе, перемагати свою лінь, ми тоді цей стиль нашого життя, стиль життя переможця починає проєктуватися на все інше наше життя, навіть на життя наше особисте. Ми починаємо жити як переможці. І сьогодні покажемо вправу, яка може вам допомогти відчути себе окриленими тими перемогами. І вона нагадує політ птаха. І навіть правильно це і вона робиться, це так, як птах розпрямляє свої крила. Отже, ми беремо в руки гантелі, або знову ж будь-яку річ, яка має однакову вагу з правого і з лівого боку, і ми робимо так зване розведення в сторони. Ставимо руки перед собою, які багато варіацій різних цієї вправи. Найпростіше, звичайно, коли ми маємо руки трішки зігнуті, ми розпрямляємо як крила і уявляємо себе таким птахом. І ми відчуваємо, як наші м'язи наповнюються кров'ю. І ми починаємо летіти, немов птах. Часом ми можемо робити цю вправу перед собою. В такий спосіб ми навантажуємо передню частину наших дельт, ці м'язи, коли ми робимо це в сторони, ми навантажуємо бічний пучок наших дельт. Ми цю саму вправу можемо робити в наклоні. Коли ми цю вправу робимо в наклоні, ми взагалі виглядаємо тоді як птах. І ми тоді працюємо на задню частину дельт. Такі три пучки наших дельт, наших плечей, розвиваючи їх органічно, ми, звичайно, тоді отримаємо дуже гарне наше тіло, нашу гарну статуру. І це допомагає людині, звичайно, більш гармонійно розвивати своє тіло. Бажаю вам мати ці крила. Бажаю вам почуватися переможцями в своєму житті. Ставити перед собою досяжні цілі. Нехай це буде одна секунда чи одна хвилина, коли ми пробігаємо щось швидше. Але це має бути результат за певний проміжок часу, який ми ставимо перед собою. За місяць, за тиждень, чи навіть часом за рік. І ми повинні дбати, щоб цей результат був якнайбільш осяжений нами. Якщо нам чогось не вдасться, повірте мені, що ви все одно будете собою задоволені, оскільки ви все одно будете кращими, ніж ви були до цього. І в такий спосіб ми будемо рухатися вперед, розвивати своє тіло, дбати за свою душу і прославляти Бога в тілах і душах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!